Бій за вихід у фінал чемпіонату світу Всеволод Клімов провів зі спортсменом із Казахстану, чемпіоном своєї країни та першим номером в категорії 73 кілограми серед казахських кадетів. Ми з ним боролися в 3 хвилини, але в кінці я його виграв достроково задушливим прийомом. 15-річний Всеволод Клімов займається єдиноборствами 9 років. За цей час виконав нормативи кандидата в майстри спорту з дзюдо і греплінгу. Його тренер Олексій Жижанов каже, саме прийоми дзюдо допомогли виграти фінальну сутичку суперника з Азербайджану. Всеволод більш дзюдоїст, а греплінг – це для нього нове таке, новий вид спорту, і він використовує дуже багато техніки кітків. Самим греплерам дуже важко боротися з такими спортсменами, які вміють кидати зі стійки. Фінальний переможний бій, каже тренер, гуртом дивилися онлайн у Хмельницькому. У нас було тренування з старшою групою, і ми всі разом, всі команди дивилися за тим, як наш Всеволод стає чемпіоном світу. Підготовка до чемпіонату світу у Всеволода розпочалася в квітні. Я тренувався по 3 рази в день. Це один раз зранку, пробіжка 5 кілометрів, потім ранішнє тренування теж йшло або на серце, ну, на кардіо, або на витривалість. І вечірнє вже було як партер або піше дзюдо. У мене були майже всі умови, оскільки в інших клубах близько такої можливості немає. Всеволод – перший вихованець тренера Олексія Жижанова, який здобув звання чемпіона світу. Хлопці займаються вже 9-й рік, от за 9 років, це мій перший набір дітей, за 9 років ми виховали першого чемпіона світу. Я ще ніколи не перемагав на змаганнях такого високого рівня. Те, що я поставив собі таку планку, це дуже добре, оскільки я її вже не маю права опустити нижче, я буду займатися так старанно, як я її займався, і добиватися, мені здається, ще більших висот. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.